Холодну пору року наша шкіра потребує особливого догляду. Адже низькі температури, погодні явища та сухе повітря впливає на її якість та вигляд. У цей період захист потрібен абсолютно всім типам шкіри і віковим категоріям людей, розповідає лікар. Восени і взимку шкіра наша страждає. І це пов'язано з дуже багатьма факторами. Ну, по-перше, змінюються кліматичні умови. Холодно, вітряно, іноді морозно, іноді волого, і це на вулиці. Безумовно, наша шкіра відчуває все це на собі і реагує. Яким чином? Безумовно, вона стає більш сухою. В результаті холоду, вітру, вона може обвітрюватися і іноді зустрічається навіть дерматит. Ми говоримо зараз про відкриті ділянки шкіри. Це обличчя, іноді це руки, шия. Обігрівачі та кондиціонери сильно висушують повітря, а різкі перепади температури негативно впливають на людський організм в цілому. Зокрема, шкіра особливо потребує додаткового догляду. Якого саме, власне, догляду потребує шкіра? Безумовно, ставитися до неї треба трошки більш обережно, ніж влітку або навесні. Її потрібно більш обережно очищувати. Наприклад, якщо ми в теплі часи року рекомендуємо очищуватися, можливо, милами, пінками, гелями і так далі, то ближче до зими ми вже кажемо про те, що можна перейти на косметичне молочко, на міцелярний лосьйон, які трошки менш можуть висушувати шкіру. Безумовно, ми просимо відмовлятися від якихось агресивних методів догляду. Це стосується скрабів, пілінгів в домашніх умовах. Лікар радить інтенсивніше зволожувати свою шкіру, особливо відкриті ділянки, такі як обличчя та руки. Шкіру треба живити. Саме живити, отже, змащувати такими дуже жирними кремами. І це, власне, правда, якщо ми говоримо про конституційну суху шкіру. Але не забуваємо, що у нас є багато представників жирної або комбінованої шкіри обличчя. І для них такий жирний живильний крем буде занадто щільний. Їм потрібне просто хороше зволоження. Якщо ви плануєте їхати на зимовий відпочинок чи проводити час на морозі, не забувайте захищати свою шкіру та правильно харчуватися. Є так звані захисні креми, їх ще називають колд-креми. Ці креми містять воски. Коли ми наносимо такий крем на обличчя, воно ніби захищено такою тонесенькою плівочкою, і тоді не так реагує особливо на вітер, на мороз, на якісь пориви вітряні. Важливо пам'ятати про те, що крім зовнішнього догляду, треба ще і харчуватися правильно, тобто вживати в їжу продукти багаті омега-3. Риба, і авокадо, і рослинні олії. Холодний період особливо важливо захищати дітей, адже їхня шкіра найбільш ніжна та вразлива. Якщо порівняти шкіру, наприклад, різних вікових категорій, то тут треба виділити, по-перше, дітей. Діточки, звичайно, завжди менш захищені. Наприклад, матусі виводять своїх маленьких дітей на прогулянку на годину, на дві, на три в мороз. Це прекрасно, і це треба робити, але бажано шкіру захищати. Особливо губи, переоральну зону, вона завжди страждає найбільше. Здоровий догляд – запорука гарного вигляду. Чим старшими ми стаємо вже від 20, тим більш вразливою стає шкіра. Вона стає просто сухішою, тоншою, судинна сітка, звичайно, менша, капіляри тонкі, не всі вони працюють. І безсумнівно, такій шкірі, чим вона старша, їй треба приділяти уваги більше. Тож у будь-яку пору року бережіть себе, а дотримання простих правил догляду за шкірою збереже її красу та здоровий вигляд.